Зберегти людей під час реформи – це стало одним із головних завдань у ПАТ «Сумиобленерго» у непростий час змін. Нагадаємо, в липні в Україні стартував новий ринок електричної енергії. В рамках реформи енергетичні компанії розділилися на постачальні та розподільні. Перші займаються постачанням енергії, укладають договори та проводять розрахунки зі споживачами. Останні розподіляють електроенергію та обслуговують мережі. Чи вдалося зберегти кадровий арсенал на товаристві та хто вони – служителі світла – дивіться в нашому сюжеті. Робочий ранок Станіслава починається о 7:00 і закінчується в залежності від об'єму роботи та кількості знеструмлень. І так уже 17 років. Говорить, робота в енергетиці – це про любов, а не про розрахунок. В обленерго я працюю з 2002 року. Зразу працював в юності в мехколонії, потім працював на різних посадах, а потім вернувся в обленерго. Ну, ця моя робота, як ще в юності, як заразився нею, і так пішло-поїхало. Для молодшого покоління цінніша стабільність, якою славиться енергетика, і, звісно ж, фінанси. Зарплатня приходить вовремя, тобто завжди можна розраховувати, що зарплата буде. І є впевненість в завтрашньому дні. Успіх окремого працівника – це успіх всієї компанії, адже саме люди – найбільший двигун прогресу. Так, за рік енергетики Сумщини приєднують до електромереж до 2000 нових абонентів, одночасно обслуговуючи понад 7000 підстанцій і майже 30 тисяч кілометрів електромереж. Успіх роботи, по-перше, це заключається в дві складові, це, значить, перше – це персонал, кваліфікаційний персонал, який виконує всю роботу нашу, і друге – це оновлення електрообладнання, модернізація його. У Сумиобленерго працює понад 3 тисячі фахівців. Це відбірні спеціалісти, яких буквально виховують ще зі студентських років. Товариство співпрацює з навчальними закладами і щороку надає роботу молодим фахівцям. На сьогоднішній день одних із пріоритетних напрямків роботи ПАТ «Сумиобленерго» є кадрова робота, робота з персоналом. Наші фахівці, керівники є керівниками державних комісій в вузах. І ми відбираємо там тих людей, які кращі, тих людей, які спроможні працювати в наших умовах. І все робиться для того, щоб кадри були забезпечені якісним інструментом, всім необхідним для того, щоб ефективно працювати в нашому підприємстві. Енергетик – це людина, яка спроможна виконувати ті роботи, які дають право йому називатися з великої букви енергетиком. І підкреслюють, навіть у непростий період реформи у Сумиобленерго зберегли колектив фахівців-енергетиків, які 24 години на добу і 7 днів на тиждень несуть світло в оселі жителів Сумської області. Ірина Дворниченко, Олександр Олексінко. Новини СТС.